Величезні тварини окупували столичний гідропарк. У Києві відкрився найбільший парк динозаврів. Гігантські тварини можуть рухатись, гарчати, а деякі навіть катати дітей на спині. Їх близько 3 місяців виготовляли українські та китайські інженери. Наразі відвідувачі можуть побачити 50 роботизованих фігур, а до кінця літа їх стане понад 200, обіцяють організатори парку. Детальніше про парк динозаврів. Дивіться далі в сюжеті. Гіпсилофодони, фаброзаври, титанозаври, диплодоки – все це назви динозаврів. Саме вони жили на нашій планеті більше 200 мільйонів років тому, в епоху мезозою. Хоч динозаврів на нашій планеті вже давно і немає, втім подивитись на таких красунчиків можна в сучасних динопарках. Зокрема, такий з'явився і у столиці, на території гідропарку. Точнісінько, як справжні, вони моргають, гарчають, рухають головами та хвостами. Більшість фігур роботизовані, чіпати їх не можна, бо під напругою. Але є й ті, до яких можна не лише доторкнутися, а й навіть відчути себе приборкувачем динозаврів. У парку цікаво буде не лише малечі, а й дорослим. Перші можуть ознайомитись з професією палеонтолога, відкопуючи у пісочниці кістки нібито справжніх динозаврів, покататись на гойдалці, а також навіть заспівати пісні з диногрупою. Другі оцінять реалістичність експонатів. Дуже все класно зроблено до маленьких дрібниць, все продумано, динозаври дихають наче, і це класно. Можна подивитись, коли, які вони колись були. Нам дуже подобалось, парк дуже цікавий, животні красиві, якби все оформлено замечательно. Діти теж в восторгі. Подобалось, ми покатались на динозаврах, посмотрели плаваючих динозаврів. Травоядних. Не очікували, що в Києві може така відкритись виставка для дітей, динозаврів. І, в принципі, реалістичні масштаби, то і мені, як дорослій, і дитині моїй теж дуже подобається. Роботизовані тварини особливо сподобаються фанатам динозаврів. Так як в мене син захоплюється динозаврами, то самий улюблений – це трицератопс. Дуже класний. Хто ще? І овіраптор. Вони так класно продумали, там овіраптор – це означає викрадач яєць, і він наче як бере яйця, але насправді він не викрадав яйця, а це оберігав свої. Динопарки вже є в Буковелі, Харкові, Дніпрі, Вінниці. Ось такі фігурки стоять в українських містах, а виготовили їх в Китаї за ескізами відомих українських скульпторів Дмитра, Тараса та Богдана Пилипоніків. Квитки до парку динозаврів коштують до 150 гривень. Безкоштовно побачити гігантських роботизованих тварин зможуть діти віком до 3 років, а також діти-сироти, люди з інвалідністю, учасники АТО та бойових дій. Динозаври чекають на відвідувачів кожного дня з 10 ранку до 9 вечора. Наразі у парку динозаврів представлено 50 фігурок. Втім, організатори запевняють, до кінця літа їх буде в декілька разів більше. Тож не втрачайте можливість завітати до столичного гідропарку та побачити на власні очі тих тварин, які заселяли нашу планету декілька сот мільйонів років тому. Аліна Гирюш та Карина Храмченко, Руслан Онищенко. Новини. Правда тут.